Мери міст, які програли на виборах до Верховної Ради, мають піти у відставку. Про це заявили у партії «Опозиційна платформа за життя». У політсилі вважають, що очільники міст під час виборів задіяли адмінресурс і зловживали владою. До того ж, не гребували чорним піаром та брудними технологіями під час передвиборчої кампанії. Партія також закликала очільників міст не намагатися виправити результати виборів на свою користь шляхом фальсифікацій.